комбінату. Оце ж. А воно смердить? Та воно ще зараз трошки смердить. Та, воно потім буде... Він прям Деймон Хьорст якийсь. Вбивця. Це Роберт Саллер, це майже одне і те ж. Вбивця. О, воно так смердить. Вбивця. Один, хто там не любить? А, вегетаріанці, де? Я там не знаю. Ти бачив? Вбивця. М'єсо. Що кричите? Смакота. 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 Я це...